Конфлікт між адміністрацією ринку, який знаходиться на проспекті Князя Романа, і мешканцями навколишніх будинків, триває вже не один день. Близьке розташування торгових рядів до житлової зони спричиняє невдоволення людей. І вони знаходять різні шляхи, як висунути претензії до роботи ринку. Ось на цей раз до нас звернулися мешканці проспекту, які заявили, що торгівля на цьому ринку ведеться з порушеннями санітарних норм. Та коли наша знімальна група відвідала об'єкт суперечок, то зрозуміти, що саме малося на увазі під порушеннями норм санітарії, було важко. Все тут з умовами торгівлі було нормально. Ви як експерт можете робити певні висновки стосовно того, чи дотримується тут правила торгівлі стосовно санітарно-екологічних норм? Торгівля на ринку проводиться щодня. Значить, лабораторія працює з 8 години до 17 години. Експертизу ми проводимо всієї харчової продукції, яка продається на ринку. В основному це торгівля м'ясом, ковбасними виробами, рибою. Так що контроль з нашого боку проводиться повністю. Вихідний день в понеділок на ринку, санітарний день, де проводиться територія, значить, прибирання території ринку. Отож, спеціалісти твердять, що всі продукти, які вони перевіряють, а це майже все, що продається на ринку, відповідає встановленим нормам. Те, що ми перевіряємо, відповідає нормам, відповідає якості. Хіба що, може, якщо продається поза нашими очима, що ми можемо не бачити продукцію. А такі випадки можливі? Наскільки це взагалі реально? Ну, в принципі, то ні. М'ясна продукція перевіряється, значить м'ясо приводиться до робочого дня, до 8 години ранку. Робиться експертиза, м'ясо поступає з якісними посвідченнями, тобто форма В2 обов'язково повинна бути на м'ясну продукцію. Робиться експертиза, трихінолоскопія, бактеріологія, якщо потрібно в даних випадках. І ми даємо дозвіл торгувати цим людям м'ясом чи ні. А чи були випадки, скажімо, з порушенням норм санітарних? З боку продавців не було, в принципі, таких порушень, з боку продавців. Ковбасні вироби так само. Перевіряємо по якісним посвідченням, по якості. Контролюємо торгівлю риби, ну те, що не відповідає, можливо, повністю ринок всім санітарним цим вимогам. В процесі роботи вони будуть налагоджені. Такої ж думки дотримуються і ті, хто на цей ринок приходить, як у якості покупців, так і у якості продавців. Ми запитали у декого з них, як вони оцінюють санітарний стан ринку. І треба відмітити, що відповіді були всі однаково позитивними. Мали тут санітарні умови для роботи? Я думаю, що так. Більше нічого не маю сказати. Ви постійно проходите необхідні дослідження з м'ясом? Я обов'язково. Умови? Я не жалуюся. Я не знаю, я тут не торгую, щоб я так торгувала, але я вважаю, прилавки є, сісти є, де вага є, всі умови є, я не знаю. Може комусь то не подобається, але мені лічно умови, я не жалуюся. Нормальний, вроді, тако гарно продають, чисто, позастелювано все, гарно. Нічого. То, коли ви купуєте тут щось, то не переживаєте? Ні, не переживаю, я собі вибираю, яке і все. Отож, можна зробити висновок, що конфлікт цей базується на невдоволенні мешканців навколишніх будинків і до порушень санітарних норм має досить посереднє відношення.